Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні українці, шановні колеги депутати, парадокс, але в Конституції України немає жодного слова згадки про українського селянина і про українського фермера. Україна, яка колись була житницею колишнього Радянського Союзу і півсвіту, сьогодні не вшановує ні фермерів, ні селян. Фракція Радикальної партії ініціювала зміни до Конституції України, до статті 41, де ми пропонуємо визначити, що основою аграрного устрою України є фермерське господарство. Сьогодні влада нам розказує, що треба ринок земель. Що таке ринок земель? Вони хочуть запустити сюди латифундії, транснаціональні корпорації, для того, щоб дерибанити землю, для того, щоб українські селяни залишилися батраками на своїй рідній землі. Саме тому ми ініціювали зміни до Конституції, щоб навічно, я наголошую, закріпити право на господарювання на землі фермерам, українським селянам. За два дні 174 народних депутати України підписали ці зміни до Конституції, які ми сьогодні реєструємо. Я вважаю, що ці зміни мають негайно бути розглянуті для того, щоб не дати роздерибанити землю. Тому що ринок земель – це не для українських селян, не для українських дітей, не для української держави, а ринок земель для транснаціональних корпорацій, які прийдуть, посіють соєві культури, рапс, соняшник, зберуть швидко врожай і вивезуть за кордон. Як минулого року 66 мільйонів тонн зібраних зернових, за кордон вивезли більше 40 мільйонів тонн. А в селі немає корови, в селі немає порося, немає соціальної сфери, закривають дитячі садки і школи. Тому ми вимагаємо невідкладно проголосувати, закріпити право господарювання на землі українському селянинові і закріпити це право у Конституції України. А далі це вимоги до уряду про радикальну зміну політики до села. У першу чергу підтримку тваринництва, розробка нового закону про обіг земель, де передбачити, що орендарі, які орендують землю, мають обов'язково дотримуватися сівозміни. Обов'язково, коли береш в оренду землю, щоб її брав лише той, хто живе в цій місцевості, щоб податки платились лише в ту сільську громаду, де орендується земля, щоб частина коштів зароблених ішла на соціальну сферу. І найголовніше – це підняти пенсії для селян, які по 30, по 40, по 50 років прогорбатилися в колгоспі і мають копійчані пенсії і порепані руки. Тому ми вимагаємо від уряду підвищення пенсій, підвищення зарплат для українців. Будь ласка, народний депутат Папієв, і потім…